У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой Богом. Поважаний член спробуш, поважаний святарик, сакравальні особи, дорогі брати і сестри, так само все те, хто єднається разом з нами, дякуючи Радіо Марії. Я сердечно вітаю всіх вас на початку цієї святої мши в урочистость Святої Троїці, коли костелу глубоким и парафия глубокская, одноименная парафия означает головный свой отпуск. Дякую всем спробушу за запрошение на такі урочистості. Я бував у цьому костюлі, але вже так давно, що тяжко мені навіть сказати, який год. Але перший раз тут був, коли будучи ще студентом Ленинградського політехнічного інституту, я ще приїхав на канікулах разом з своїм прабащем Петром Барташевичем, який у свій час був перед арештом, ще перед тим, як був засланий в Сибір, був mianowicie proboszczem parafii Portliszcza, proboszcz Portliszcza, już tak samo wiedzę, pytając mnie, kiedy ja nawieduję u parafii, akurat nawiedłem, już nie wiedzę, 40 lat temu, może 50 lat temu, może tak dalej. Rady się być razem z wami, świadkować tę główną uroczystość parafialną i tak samo korzystając z tej nagody, chciałbym powinszować waszego proboszcza, księdza Mikołaja z 20-годзям святарских посвящений, в этом году означает, но так уже вышло, что я завтра означаю 40-годие своих святарских посвящений. Трохи есть розница, но служение, напевно, кожному свой час прийти, и треба служить столько, сколько Бог покликал, и там, где Бог покликал. Тому прошу вас так само молиться, и ваш пробощ з нагоди 20-годзя святарских посвящений, так само и в своих молитвах вспомните про mnie, zawsze akurat 40-годzie świętarskich poświadczeń. Tak samo muszę podziękować wszystkim wam za modlitwę mojej intencji, kiedy ja nie mógł вернуться на свою родину, быть разом с теми людьми, до яких Бог меня послал. Я верю, что во всех костелах молились так само и там. И это был вельми такой добрый знак солидарности верников со своим бискупом. Для меня это была месяц великая подтримка. Это щиро дякую, і добрий Бог добро подудячить вам за ваші молитви, за вашу пам'ять. З цими думками розпочнемо цю святую мшу і перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ви могли годно скласти найсвятейшую отряду.